Два новеньких траки на ярді. Блін, не хочеться бачити два новеньких траки, які коштують по 180 майже тисяч на ярді. Ну нічого, один виїжджає сьогодні, а другий теж десь має на днях виїхати. Сьогодні вже понеділок, закінчився в нас DOT Week. Що можу вам сказати про минулий тиждень? З 14 по 16 число травня був DOT Week по всій Америці. Каже, моя компанія отримала дуже багато інспекцій. Дуже багато, то скільки здається? 4. Середа, кінець середи, і тільки тепер можна спокійно про це поговорити. Це був, напевно, найгірший DOT тиждень в історії компанії. По-перше, були нас дуже сильно і дуже добряче. Зупиняли траки, кожен раз, як зупиняли трак, завжди знаходили якийсь violation. Були нас дуже сильно, особливо за 48 годин чи так плюс-мінус, 2 дня зупинили на одному і тому самому вейстейшені 3 рази. І 3 рази дали один і той самий violation в залогбукі. Після першого violation було надіслано сповіщення всім водіям: туди не їдьте, об'їдьте, бо там зараз дуже сильно зайобують. Є у нас один водій, відкрив той повідомлення, то йому написали, як об'їхати той вейстейшн, щоб не було ніяких потенційно проблем, думаємо, краще об'їхати. На що він відповів: ха-ха-ха, смайлики, там сміється. Проходить десь годин 12, присилає нам інспекшн з того вейстейшену з тим порушенням, про який ми говорили в повідомленнях. Уже він поняв, що треба об'їжджати ці вейстейшени. Проходить десь 2 дня, і він знову туди заїжджає і знову його беруть на інспекцію. Які бувають взагалі перевірки на дорозі? Є 3-й рівень, 2-й рівень і 1-й рівень. 3-й – це самий простий, а 1-й – це самий складний. І на 3-му рівні перевірки поліцейські беруть документи, папку, страхівка на трак, реєстрація на трак і все. Після цього є ще 2-й левел. 2-й левел – це вже тоді, коли поліцейський буде також дивитися на еквіпмент, буде дивитися на трейлер, на трак і, скажімо, вже може подивитися на колеса. Якщо на 3-му рівні провірки поліцейський не буде дивитися на трак і трейлер, поліцейський візуально побачить, що вроді все нормально, і буде робити 3-й рівень провірки. Ну, якщо поліцейський побачить, що може десь там колесо якесь підспущене, або там трак грязний, або ще щось, і тоді він скаже: окей, там водій, в тебе там зараз буде 2-й рівень провірки. На 2-му рівні провірки поліцейський вже буде кругом обходити трак, трейлер, буде дивитися на колеса, буде дивитися на шланги, буде дивитися, чи є якісь аєрлики і так далі. Ну і саме гірший рівень інспекції – це 1-й. 1-й рівень – це вже коли повністю трак можуть, наприклад, загнати навіть в такий спеціальний ангар, і там його перевіряти протягом декілька годин навіть буває. Таке в нас таке було. Тобто заганяють трак, там навіть як яма, знаєте, є, що під трак можуть там заходити, там дивитися, перевіряти все, що можна. Будуть там з водієм говорити. Водій також мусить, вони будуть дивитися, чи водій там говорить трошки по-англійськи, чи ще щось. Якщо він не говорить, вони також можуть дати порушення, що водій не розуміє, коли до нього там щось говорять. Ми як компанія теж. Якщо водій проходить 1-й рівень провірки, то отримує $500 бонус, 2-й рівень провірки отримує $400 і за 3-й $300 бонус. Ну і відповідно такі самі штрафи. 1-й рівень $500 штраф, 2-й 400 і 3-й 300. Нам легше заплатити бонус, щоб і водій був довольний, і ми як компанія мали класну чисту інспекцію. Ми в очах DOT були як класна компанія, скажімо, чиста, з гарним рейтингом, і ми готові за це платити бонуси. Кажу вам різницю між новим траком і є в нас трошки старіший трак. 2 нових траки. Це вже на дорозі трошки, приблизно 50 тисяч миль. Що в нас ми бачимо? Новенький, гарний трак. Тобто сайни гарно наклеєні, трак чистий, колеса, все нормально, немає ніяких ліків, все добре. Піни, все окей тут. Всякі ці наклейки всі є, понятно, новий трак, він там ще ніде не було ніяких таких проблем. Колеса в гарному стані. Зупинить поліцейський такий трак, і понятно, що сильно до нього і не примахаєшся. А це перше, що вони дуже люблять примахуватися, це за еквіпмент, як він виглядає. Зараз слідуючий наш трак ще новіший, близько 0 миль, майже ніхто не їздив, ще ми його лише пригнали. Він ще краще виглядає. Новенький трак, новесеньке, все чітко.
новенькі колеса, покришки, все. Самі бачите стан цих траків, як вони виглядають. 5 колесо, що бачите, що навіть трейлер не причіплявся. Що коли трейлер причіпиться, це вже все буде розмазано, як ось на цьому тракі. Бачите? Я би вже сюди трошки додав навіть. Йдемо тепер подивимося на старіший еквіпмент, на трак, який в нас їздить вже, ну скажімо, десь рік. Бачимо зразу, що трак грязний. Трак, подивіться. Порівняйте колеса. Ці колеса. Самий стан покришок ще в нормальному стані, тобто немає ніяких проблем. Ми за цим слідкуємо. Ззаді вже куча висить різних там тих приколів. З старішого траку більше шансів, що ці кабеля вже десь можуть бути протерті, що у них можуть бути якісь проблеми. Поліцейський буде тако дивитися і бачите, о, щось трошки вже потерто. І зразу будуть давати інспекції. Явно на цьому траці такого ще немає. Я би не хотів показувати насправді такий грязний трак, хотів би показувати, які в компанії всі чисті ось такі нові траки. Але ні, є в компанії грязні траки. Не встигаємо все зробити ідеально. Так виглядає старіший трак. Ну і понятно, коли DOT вік, це такий як червоний флажок, такий зразу прапор поліцейському, більше детально дивитися за цим траком, ніж там інспекцію йому провести, ніж там чистому траку новенькому. Та DOT вік був для нас, напевно, найгірший з всіх, які були в історії нашої компанії, там, скажімо, за останні майже 5 років. Інспекції інспекціями, все класно. І тут, блядь, приходить смс-ка вчора, позавчора. Каже, я об'їжджав вейстейшн, не туди звернув і присилає фотку там, де розхуєний трейлер під мостом. Дуже багато нам вийшло похапати вайолейшенів в штаті Мейн. Ми зараз стараємося об'їжджати цей вейстейшн. Ми придумали спеціальну дорогу, куди його об'їжджати. І ми зараз всіх водіїв, зараз трохи буде такий прикол, звісно, ми всіх водіїв тепер відправляємо об'їжджати цю дорогу. Я вам зараз покажу, як ми вже один раз об'їхали цю дорогу, буквально вчора. Скидає фотки нам водій і каже, ну я от фоловив, тобто слідкував вашому дирекшену, тобто вашій інструкції, куди їхати, і заїхав під місто. От, дивіться, який прикол. Виявляється, що він трошки з'їхав з дороги, він не до кінця прослідкував нашому дирекшені. Об'їхали вейстейшн, не попали на вейстейшн, але попали на $10 000 мінімум. Буквально проходить пару годин і сьогодні ще один водій залітає під, якось зачепив. Він каже, що навіть не поняв як, але видно, що щось він, якийсь міст зачепив, можливо. Останні 2 дні в нас веселі. Це, скажімо, вдобавок того, що був ще веселий тиждень з копами, з інспекціями і так далі. Ти що, машина? У нас в кінці липня поновлюється страхова. 2 критерії, на що дивиться страхова перед тим, як поновити полісі. Скільки ми заплатили і скільки страхова виплатила за різні там аварії і так далі. Перше. Друге, на ваш сейфті рекорд. Ми зараз були в такій жовтій зоні. Якщо брати від 1 до 10, 10 це найгірше, то ми були десь в районі 3-4. Через оцей DOT тиждень, і ми зараз, напевно, що перейдемо з жовтої зони в червону зону, і в нас десь, якщо у нас було 3-4, то стане десь 7-8 по поганості рейтингу. У нас, виходить, підніметься страховка на тракі. Наслідки, які бувають, коли на рекорд йде компанії, водію не йде. Пишуть тобі імейл або дзвонять тобі з DOT. Офіцер вже приходить напряму до твоєї компанії, вони кажуть, ми будемо провіряти, ми будемо робити аудит і дивитися, що у вас в компанії відбувається. Приходить аудит. Окей, приходить аудит, нічого такого страшного, надзвичайного немає, але вони починають доколупуватися до будь-якої штуки. Вони беруть всіх водіїв, яких раніше були погані інспекції, і починають провіряти по них все.
Повністю все, від А до Я, від аплікації, полісі, все, що підписали, все, що зробили, все, що проїхали. Там починають логбуки вже з білами порівнювати, з ф'юелами, тобто з заправками. Дивіться, чи на логбуку це все написано. Починають дзвонити, якщо дуже хочуть шиперам, ресіверам і питати в них, коли цей водій загрузився в той чи інший день по білу. Тобто дивляться вже на номер біловлейдінга і дзвонять шиперу і питають, коли він загрузився. Знаходять якісь неспівпадання, можуть бути десятки тисяч штрафів, можуть бути і сотні тисяч, може бути таке, що компанію закриють. Наслідки можуть бути від маленького штрафу до величезнішого штрафу і закриття компанії. У нас вже один раз був аудит. У нас був повишений рейтинг на те, що водії перевищували, там не слідкували знакам, і через те, що водії не слідкували за мейтенансом, тобто не слідкували за своїми траками, трейлерами. До нас прийшов аудит, ми їм дали всю інформацію, яку вони захотіли отримати, і все чітко було, ми пройшли його, тому що все було підготовлено, ми готували, що таке потенційно буде, і ми пройшли цей аудит. Ніяких нарушень не було виявлено і все було класно. Перший раз зазвичай компанія має такий entry аудит, просто ознайомчий. Другий раз вже був серйозніший аудит. І коли вже до компанії прийде третій раз аудит, я думаю, що вони вже прийдуть до нас в офіс, будуть сидіти і вже шукати кожен документик, порівнювати, дивитися, чи там все є. Зайти в будь-яку тракову компанію, подивитися на всі документи, ти по-любому знайдеш якісь розбіжності, щось не буде співпадати. Які би ви там, святі не були, скільки би там людей не працювало, все одно будуть якісь прояви. Уявіть, працює 150 людей в компанії. Хтось та й зробить якусь помилку. 100%. Що я хочу додати, можливо, я вже це казав, а можливо ні, що під час DOT тижня, коли проходять цих всіх багато провірок, дуже багато водіїв не виїжджають на роботу. Піднявся рейд, піднялися ціни на вантажі. Перед перевірками середній рейд по цілій компанії був, здається, 2,13 за милю, що теж, скажімо, в нашій компанії опустився до історичного мінімуму. І буквально зразу ж на слідуючий тиждень, ми подивилися в п'ятницю, то вже середній рейд по компанії був 2,27, майже 2,30. То що вийшло? Получився в цей тиждень дефіцит траків на дорозі. Це нарешті призвело до того, що ми бачимо, як працює цей ринок. Очевидно, за останні 2 роки це можна було побачити. Ці починають зразу платити. Краще платити, скажімо, не платили зразу на $1 більше, але платили більше. Це ще раз доказує, що на сьогоднішній день тракових компаній, траків на дорозі, на жаль, набагато більше, ніж грузів. Маркет кращим не стає, не враховуючи одного якогось там тижня на пару центів. Але десь скільки траків, все їздить, все працює. Ринок поганий, деякі компанії банкротяться. Ми вже там говорили, що кризис є, він в траковому бізнесі він є. Є люди, які, не люди, компанії, які нормально себе почувають. Ми почуваємо себе нормально, але було б набагато краще, якби не було цих провірок, інспекцій. Бо тому що DOT, звісно, жорстко нас напрягли. 62-61. Цікаво, скільки там миль. Вчора, здається, там ми були в одній компанії GP Transco. Це литовська компанія, в них близько 600 траків. Дуже крута компанія. А щоб ви розуміли, ця компанія купляє 5 траків щотижня. Нових 5 траків щотижня. Вони заказали 250 траків на цей рік. І вони така математика, що вони, свої траки продають, коли в них близько 350 тисяч миль. 350-360. Ми поїхали на такі траки подивитися, тому що всі кажуть, що ця компанія дуже гарно обслуговує свій еквіпмент, свої траки, трейлера. І якщо б хтось там хотів брати вживані траки, то може звернутися в ту компанію. І в них дійсно непогані є траки. Дуже, бампер цікавий. Бампер дуже цікавий. Та шок збивати тим бампером чи що. Ми подивилися, перевірили, вони не супер дешеві, але вони в гарній комплектації і гарно доглянуті. До чого я це все веду? Для того, що ця компанія GP Transco, вони мають просто одне MC, ми з ними там поговорили трошки. Вони дуже дивляться за своєю технікою, все дуже якось класно виглядає. Одна компанія, класний брендінг, класний там маркетинг. Вони нам сказали, що у них
100 з чимось водіїв в черзі вже стоїть на тракі. Ну, блін, ну це на 600 траків, це капець левел. Можна так робити. Я більше за таке, ніж всякими схемами займатися. Так що це можливо. Ми знаємо, що це можливо, лише трошки важко. Ну нічого, треба старатися. Ну десь повітря витікає. Ти тут, блядь, мель. 508. Не будемо тестити цей трак, бо і так гамно. Розчарований я. Знайшов я цей 62, Що, гамно? 500 мель, 500 тисяч. Ну що, підсумуємо, що ми бачили. Бачили трачки. І на кожному тому траці, що ви бачили, нам скинули нормальні, майже по 10 тисяч доларів. По 10 тисяч. Тобто можна взяти 5 траків за півмільйона. В районі всі до 200, до 300, до 270 тисяч, майже всі траки. Окей, там треба буде ще пару тисяч вкласти, напевно, в кожному, там, типу, якісь там чи колесо змінити, чи якісь там брейки, чи ще якась така фігня. Пару штук на кожен треба буде вкласти. Але дискаунт непоганий. Може попросити в них типу, такий діл, давай ми купуємо 5 оцих і отой, блядь, безплатно даєш. Але на ціну без дискаунту. Так, бо там один був той останній, що я показував, там 500 тисяч мель, але, блін, за 50 тисяч. За 45 віддають, за 45 штук. Зовсім непогано, якщо чесно. Потримав йому місце. Диви, напевно він купує собі трак, бля. Який він зараз щасливий має бути. Але через те ж і може бути дуже нещасливим. Думаю, бать зараз буду бабла піднімати. На які?